Восьмий рік поспіль Хуст перетворюється на справжній веломарафон за участі найменших його жителів в супроводі дорослих. Діти віком від 2 років до 13 включно двічі на рік демонструють свою так звану дружбу з двоколісним другом і змагаються за звання кращого велосипедиста. Це вже по рахунку 17-та гонка, ми чемпіони в місті Хуст. На цей момент, на сьогодні, у 2018 році, попередньо зареєстрована рекордна кількість учасників, маленьких і юних учасників, близько 230, ну, гадаємо, 250 учасників буде сьогодні дітей приймати участь. Мета заходу – популяризація здорового способу життя, сімейного відпочинку та велоспорту як такого. Коли було моєму сину 3 роки, зараз йому 11 років, старшому сину. І коли я з ним поїхав на велоперегони в Київ, абсолютно ідентичні такі, то хочу нагадати, як тільки ми приїхали додому, у нас загорілося бажання провести такі ж самі змагання і в нас Хусті. І на перших змаганнях прийняли участь близько 35 учасників. Як показала практика, щоразу учасників більше, і для одних цьогорічні старти перші, для інших чергові. Однак для всіх довгоочікування. Я вже вдруге приймаю велоперегони. Першого разу я зайняла третє місце. Я люблю велосипед, але я їжджу з нього з 5 років. Я беру у другий раз участь у цих змаганнях. Перший раз я взяв перше місце. Я катаюся на ньому ще з 3 років. Тоді в мене був велосипед на 4 колесах. Мені його купив тато. Переважна більшість юних велолюбителів збираються і надалі вдосконалювати свої навички їзди на велосипеді, а такі перегони тільки сприяють. Цьому переконані їх батьки. Це мій перший раз на велоперегону. Ну, а так сам його навчав. Гарне мероприємство для популяризації спорту молодіжного. То вже не перший раз проводяться, діти довольні, дуже-дуже організація на високому рівні. От пані Світлана прийшла на велозмагання з обома синами. Хлопці в заході від заходу, а мама сповнена гордості. Я показав вчора мішокувачі, а я повірив сам. Ми перший раз, нам 3 роки, ми прийшли попробувати. Хочуть поникати, що поникаємо, що з того буде. Діти хочуть порадуватися. Все старший. Мене навчив кататися мій тато, а кататися я дуже люблю. Але ми забуваємо, ми всі чемпіони. Задля дитячої безпеки велоперегони влаштували у міському парку. Спочатку змагались найменше від 2 до 5 років. Каталися вони на біговелах. Відповідно до свого віку змагались інші учасники на звичайних велосипедах. Щодо дистанції, то це замкнуте коло різної довжини. Ми особливу подяку робимо Валерію Лунченку за те, що він не вперше підтримує ці змагання. Це спортивне і сімейне, можна сказати, свято. Хто є нашими спонсорами нашого свята? Меру Володимиру Чайчуку, а також і міський мерії. Власне, під час велоперегонів діяли різні дитячі розваги. Неподалік у християнському таборі Арарат пригощали дітей солодкою ватою та прохолодними напоями. А вже по закінченні змагань відбулося і нагородження учасників. І так не лише переможці, а й всі без винятку, хто дістався до фінішу, отримали грамоти та подарунки.